весняна кулінарна школа майстерності відкрилася на базі біолого-технічного факультету кафедри інженерії харчового виробництва Херсонського державного аграрного університету. Так, протягом роботи школи діти матимуть змогу не лише навчитися смачно готувати, а й дізнаються всі секрети приготування соусів, молекулярної кухні, цукерок. Більше знають наші журналісти. Завідувач кафедри інженерії харчового виробництва біолого-технологічного факультету Херсонського державного аграрного університету Валентина Бурак – ініціатор відкриття весняної кулінарної школи майстерності для школярів 9-11 класів. Подібний захід Валентина Геннадіївна проводить вже не вперше. Торік восени з'явилася ідея навчити школярів всім азам кулінарії, аби діти змогли обрати дійсно смачну професію для свого щасливого життя. Сьогодні у нас відкриття весняної кулінарної школи майстерності, яка вже другий рік проходить. В тому році у нас проходила осіння кулінарна школа майстерності. Було 18 школярів з 11-ї школи. В цьому році у нас більше 30 дітей прийшло з 6 шкіл до весняної кулінарної школи майстерності. Чимало відомих рестораторів завітали на відкриття весняної кулінарної школи у Херсонський державний аграрний університет. Всі вони зазначили – дуже важливий та необхідний захід, адже наразі проблема із кадрами дуже велика. Тож мають надію, що школярі оберуть правильну професію, тож радо запрошують і їх, і студентів спеціальності харчові технології до себе в ресторани. Дійсно, мероприятие дуже важливе, дуже цікаве. Я считаю, что на сегодняшний день вот как бы в нашей отрасли не хватает кадров. И очень хорошо то, что вот сейчас как бы начали приобщать детей именно со школы. Это даже не выпускные классы, это более младшие дети. И хорошо в том плане, что вот люди, как бы специалисты университета аграрного, доводят до сведения детей, преподавателей школ, директоров школ, что нужно детей направлять в профессии, которые дети смогут что-то сделать сами своими руками. Мне дуже приємно сьогодні відзначити те, що наш партнер, Херсонський аграрний університет, має таку кафедру інженерії харчового виробництва. Майбутні фахівці, технології, вони дуже зараз в великому попиті від гравців ринку. Це і переробні підприємства. Це і підприємства, які направлені на розвиток так званої хорики – кафе, барів, ресторанів, готелів. Дефіцит кадрів вимагає їх зрощувати свої кадри, але не маючи базової основи, не маючи тих хоч необхідних знань, ми не маємо того такого стрімкого розвитку. Цього разу в кулінарній школі взяло участь вдвічі більше бажаючих, ніж навіть планували організатори. Від побачених майстер-класів були в захваті не лише школярі, а й дорослі. Ми дуже вдячні ректорату Херсонського аграрного університету за надану можливість для наших дітей обрати, мати можливість обрати майбутню професію, тому що насправді на сьогодні профорієнтаційна робота дуже важлива для дітей. Вона відкриває майбутні горизонти для наших випускників, для майбутніх студентів, можливо, і аграрного університету. Діти дуже із задоволенням, і їх батьки дуже із задоволенням відгукнулись на пропозицію відвідати в канікулярний період саме аграрний університет, тому що розуміють, наскільки це важливо. Після вступного слова всі вирушили займати свої робочі поверхні. Де шеф-кухарі провідних ресторанів показали дітям справжні дива. Майстер-клас із карвінгу, фігурне вирізання з фруктів та овочів, ліплення смачних вареників зі шпинатом та цибулею порей, а також мускатним гарбузом і родзинками. Чи не найбільше емоцій викликало приготування смачного морозива за допомогою рідкого азоту? Відкриття весняної кулінарної школи відбулося справді креативно. Попереду на всіх учасників чекають ще маса сюрпризів. Організатори підготували для школярів неймовірну програму. Закриття школи відбудеться вже у п'ятницю. Кожен школяр отримає сертифікат про закінчення кулінарної школи.